Перший етап всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук відбувся у Хмельницькому. Свої дослідження у майже півсотні наукових секцій школярів 8-11 класів презентували у гімназії номер 1. Сьогодні в нас відбувається постерний захист та наукова конференція. В цьому році заявлено близько 180 наукових робіт з різних закладів освіти нашої Хмельницької територіальної громади. І тому ми очікуємо гарних результатів, призерів, які будуть представляти нашу громаду на другому обласному етапі конкурсу. У секції «Літературна творчість» до захисту робіт готуються 6 учасників. Серед них – десятикласниця Яна Воробей. Дівчина досліджувала авторські новели про війну на сході України. Тему проєкту обрала не випадково. Мій тато є військовим, і це справді, знаєте, така болісна для мене трошки тема. Мій також дядько на війні був. У математичній секції 8 юних дослідників. Я більше як полюбляю біологію та медицину, але сьогодні якби в ролі математика. Класно бути всебічно розвиненою людиною. Навіть якщо я не займу перше місце, це буде дуже гарний досвід. Релігія, соціологія та філософія в іншій науковій секції. Вперше на такому конкурсі десятикласниця Вікторія, яка досліджувала вчення Конфуція. Про ідеал людини та можливості його екстраполяції у сучасній освіті. Дуже хороші знання дає школа, але я б хотіла, щоб більше увагу звертали саме на виховання моральності і саме отакої морального стержня в людині. А от Вероніка торік вже стала переможницею першого етапу і призеркою другого. Тема моєї роботи – релігійно-просвітницька діяльність Григорія Хамишина. Він був єпископом Української греко-католицької церкви, Станіславівської єпархії, але він, на жаль, помер у тюрмі. Наукова новизна – один з критеріїв відбору переможців, які представлятимуть Хмельницьку громаду на обласному, а потім і всеукраїнському етапі конкурсу. Ми впевнені, що в нас потужний потенціал є серед педагогів, наукового супроводу і дітей, які можуть і далі продовжувати отримувати досить достойні місця. Випускниця нашого навчального закладу Савицька Софія, вона на міжнародному конкурсі захисту манівських робіт привезла бронзу. Нею зацікавилися міжнародні науковці з Японії і з Китаю. Дитина отримала грант і безкоштовно навчається за кордоном. Ірина Аріум, Валерій Телеховський. Новини міста.